Вам зміст клопотання, оголошеного прокурором, зрозумілий? Да. Вам зрозуміло, в чому ви підозрюєтесь? Да, зрозуміло. Вам зрозуміло, який запобіжний захід пропонується обрати відносно вас, прокурором? Да. Ви копію клопотання отримували? Да. Копію доданих документів до нього отримували? Да. Ознайомлювались? Да. Захисник отримували? Також щось отримували. Клопотання і додатки. Слідчим суддею досліджуються документи, які представлені до суду разом із клопотанням.